Вікторія Миколаївна, Дітям туди не там до тої, щоб зайшли обов'язково. Маріка Павловна. Десь не можна. Ну, хто там є? Гінеколог. Не можна, не йдіть, не йдіть. Доброго дня. Роздайте долари своїм працівникам, будь ласка. Добре, попрошу прийти акушерка. Дай йому, та ви лікарів кличте. Ми проводимо. Акція дуже просто. Не робіть чути. Так, Ні, там є друзі. Там є долари. Там є статті просто. Акція просто, мирна акція. Читай. Не бери і не здавай хабара. прошу брати увагу. Юрій Михайлович, здається. Як ви відноситеся до того, до тої акції? Проводимо по всіх державних установах ваше останнє. Просто ми питаємося вас. Це не провокація, це є Кримінальний кодекс України. Молодці. Кримінальний кодекс України. А тут треба... Так. Кримінальний кодекс, то щоб кожна людина знала. Прошу. Як ви відноситесь до нашої нової України після Майдану без хабарів? Просто ми питаємося Позитивно. і навіщо позитивно, то як? Позитивно. Ваша акція дуже є позитивна і ми це підтримуємо. Якщо ви підтримуєте, то, будь ласка, можна наліпити вас таку наліпку? Можна. Може він зайти людина або дівчина, щоб наліпити? Знаєте, що де хочете Головний лікар дав дозвіл. Нам головний лікар дав дозвіл. Я можу розуміти. Або дівчина. Славік, візьми цей. Фотоапарат.